Дайся, українка, давня казка. Десь колись, в якійсь країні, де захочеш там отбуде, бо у казці та ще віршах все можливо добрі люди. Десь колись, в якійсь країні, проживав поет нещасний, але мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода Божа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Наш співець, та що робити, мабуть, правди не сховати, що не був співцем поета, бо зовсім він не міг співати. Але була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світі стоголосною луною. І не був поет самотнім, до його малої хати раз у раз приходила молодь, пісні слова вислухати. Те слово всім давало, то розвали, то поради. Слухачі співцю затеї ділом скрізь давали раду.